сьогодні відбулася одна цікава подія, яку ми не можемо не оминути. Президент країни-агресора давав прес-конференцію, на якій також згадав про Україну. І цікаво почути вас, тому що... А я не чую, я не стежу, що там робиться в країні-агресора. Ну, одним словом, я вам коротко скажу. Володимир, пан Путін, назвемо його так, сказав, що він буде підтримувати Донбас, ЛНР і ДНР і навіть готовий їх визнавати. А Росія не буде переглядати Мінські домовленості 2. Як має реагувати на це Україна і що нам це загрожує? Ну, я чесно кажучи, втомився стежити за цим, тому що це є, ну, мені здається, вже така патова ситуація. Ми ж всі розуміємо, що донбаська історія не має закінчення швидкого. Ні, Росія ніколи не перегляне свою позицію. І дивним чином, але ми ще досі чомусь не зрозуміли, що Росія хоче того самого, що і багато хто з українських патріотів, як би це не парадоксально звучало, а саме впихнути назад нам цей Донбас. Оця заява, я не чув у цієї заяви про те, що вони готові навіть визнавати. І якщо це станеться, то, от, чесно кажучи, я навіть їм подякую. Тоді вже стане взагалі все зрозуміло. Тоді вже повністю ми зрозуміємо, яка їхня буде стратегія. Це навіть буде добре. Для України? Ну, це принаймні для чіткості ситуації, та? Тому що у нас дуже така якась дика ситуація, коли ми не контролюємо те, що вважаємо своїм, жодним чином не маючи можливості там, ну, навіть зайти на сантиметр, навпаки, ми відходимо, то такий статус-кво про визнання, він принаймні буде Росією, він буде принаймні свідчити про якусь, ну, тимчасову, ну, скажімо так, ясність, що який статус ці регіони мають для наших агресорів. І це, ну, це завжди краще, ніж оця тягучка, тут жуйка, яка вже, здається, ніколи не закінчиться, таке враження. Пане Остапе, але чи має Україна якось на це реагувати? Я взагалі до теми Донбасу ставлюсь. Зараз от скажу щось не то, а потім будуть на мене ображатися наші люди. Ну, на превеликий жаль, це є цей Мінськ, це все, це є просто такий зашморг, такий капкан, пастка для України, в який ми зайшли з Порошенком і досі не можемо вийти просто. Ну, і немає політичної волі не виходити, немає політичної волі визнавати деякі непопулярні речі. А саме, визнати неможливість реінтегрувати ці території. Тимчасово, чи зробити це якоюсь такою ідеєю фікс на майбутнє, це вже може бути загально національна дискусія, і сильні суспільства можуть про це говорити. У нас взагалі якийсь панічний страх говорити про це відверто. Не, я чомусь стою на позиціях, що інколи треба просто подивитися дуже об'єктивно на ситуацію, зрозуміти, що ми маємо справу з країною, яка ніколи не віддає того, куди зайшла. Придністров'я вони зайшли 30 років тому, досі там. Ну і сказав сьогодні пан Путін, що вони не будуть звідти виводити війська. Грузію вони зайшли у 2008 році і досі не вийшли. Всюди, куди заходять ці сусіди, вони ніколи не виходять. З Кримом те саме, з Донбасом те саме. Тому, ну, треба просто або якось, ну, собі набратися хоробрості і зрозуміти, що ця територія є поки що нам недоступною, і треба якось будувати своє життя майбутнє з врахуванням цього факту, дуже сумного, тяжкого і трагічного. Ну, але це більше така розмова теоретична, тому що у нас є певний наратив, який він є, в принципі, правильний, а непопулярні якісь речі, вони завжди виглядають якось непатріотично, і я в цьому кілька разів вже пересвідчувався, і багато разів, тому, ну, просто їх можна лише озвучувати, як на противагу до якоїсь такої лінії, яку то сліпо гнемо, не розуміючи, що її неможливо реалізувати. Такий клінч, такий патов. Дякуємо вам, що поділилися своїми думками. Остап Дроздов, журналіст, був з нами в постефірі. Є ще пан Микола Бучин, політолог. Ми вже з вами більше з вашої сторони поглянемо на це інтерв'ю Володимира Зеленського на прес-конференції. Як ви вважаєте, от пан Дроздов перед вами казав, що немає політичної волі визнавати непопулярні рішення. Тут, відповідно до вас, питання, чи наважиться хоч один президент на такі непопулярні кроки? Якщо можна, трошки ширше, я розумію, так,
контексти того певні думки. Ну, мені здається, що коли ми розглядаємо власне ситуацію із заявою Путіна і взагалі із ситуацією стосовно можливості врегулювання конфлікту на Донбасі, то мені здається, що зараз ті слова і ті дії з боку Російської Федерації і Володимира Путіна варто розглядати в контексті перемоги на виборах у США Джо Байдена. То насправді Росія на 4 роки після перемоги Дональда Трампа на 4 попередні роки мала своєрідну індульгенцію на багато речей на міжнародній арені. І зараз у Росії є доволі серйозні побоювання, які ну, не є безпідставними стосовно того, що насправді світова спільнота, яку буде очолювати США і Європа, буде діяти набагато жорсткіше до України, власне, щодо України, підтримуючи Україну і проти Росії. І, власне, в такому контексті мені здається, що Путін хоче задекларувати певну таку міцність позиції, такі певні червоні лінії, за які він ніби не радить європейській і власне, західній спільноті переходити. Тобто, це є такий певний принцип, про який сповідає Росія завжди на міжнародній арені. Тобто, намагання вимагати і бажання вимагати чогось нереального, чогось набагато більшого, щоб потім була можливість начебто піти на певні поступки, але в підсумку добитися свого. Ну, тобто, це ще колись і Ленін проводив його відомий крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед. Відповідно, зараз так само це діє. Стосовно того, наскільки такі речі можуть власне, сприяти чи не сприяти Україні. Насправді, мені здається, що такі агресивні заяви, за умови, що дійсно новообраний президент США буде мати більш жорстку позицію стосовно Росії, вони насправді можуть Росії зашкодити. Тому що, коли вона заявляє про такі речі, тоді, ну, якщо навіть не йде питання про якесь посилення санкцій, то принаймні в європейської особливої спільноти виникає менше бажання ті санкції десь спробувати пом'якшувати. Це перший момент. Другий момент, я, в принципі, десь погоджуюся з своїм колегою Остапом Дроздовим про те, що насправді ми зараз, теперішня влада, в перегорному процесі, в власне намаганні врегулювати конфлікт, вона діє з позиції апріорі програвшої сторони. Чому? Тому що врегулювати конфлікт можливо тоді, коли дві сторони реально хочуть це зробити. А ми насправді розуміємо, що цього хоче тільки Україна, при тому вона, теперішня влада, це хоче зробити, ну, як сказати, там... До кінця своєї каденції. І не зважаючи на наслідки. Тобто, насправді, тут питання для мене стоїть не так, чи ми можемо підписати мир. Тут стоїть питання, на яких умовах ми це зробимо. Тому що можна згадати, що раби теж живуть у мирі. Але чи це такий шлях, який нам потрібен? Напевно, ні. Тому, відповідно, ми зараз граємо на рівних умовах, і будь-які дії, які ми намагаємося зробити, добиваючись певних переговорів і так далі, вони тільки грають нам на шкоду. Тому що Путін і Росія це використовує, щоб нас ще більше загнати в цю пастку. І коли буде, і коли є таке декларування агресивне про те, що вони будуть готові визнавати Донбас, хай визнають Донбас. ДНР, ЛНР. Насправді вони будуть єдиними або майже єдиними, хто це зробить. І це жодним чином не вплине на статус цих псевдодержавних утворень. Але з другої сторони, це покаже обличчя Росії. Це покаже її реальний стан, це покаже її реальну агресію. І на це буде відповідна реакція з боку міжнародної спільноти. Тому насправді я тут великих проблем не бачу. І можливо, це навіть ну, я вже, знаєте, от читаючи інтерв'ю, наприклад, теперішнього голови ТКГ Леоніда Кравчука, вже бачу певне позріння, коли людина нарешті починає заявляти, що він нарешті зрозумів про те, що Росія не хоче миру на Донбасі. Може, дасть Бог, і наше вище керівництво зрозуміє, що насправді Росія того не хоче і не буде, очевидно, на колінах благати цього миру в Росії на незрозумілих яких умовах. Є ще одне, Путін сьогодні згадав і про Крим, і порівняв його з Косово. От дослівна цитата. Я відчуваю відповідальність за те, що відбувається в Росії та з російським народом. Це стосується і повернення Криму в нашу російську державу. От по Косово всі проковтнули, а в Криму прийшли і проголосували. Так же вам не подобається вводити санкції проти кримчан. Навіщо? Це анексія, то вони не винуваті, заявив Путін і сказав, що питну воду в Крим таки вони дадуть, навіть будуть шукати на дні Азовського моря, якщо доведеться. Ну, насправді, я вважаю, що це є банальна маніпуляція фактами, тому що порівнювати ситуацію в Югославії, де були
певні терористичні, ну, терор, репресії, геноциди і так далі. І реально була там гуманітарна криза і питання виживання певних етносів, певних націй. Його порівнювати з ситуацією анексії Криму, з псевдореферендумом, який був, ну, там, я не знаю... Підулами автоматів. Підулами автоматів, який був просто фарсом банальним. Тобто ці речі порівнювати абсолютно некоректно. Це є банальна маніпуляція, це є апеляція до, ну, певних, звичайно, парадоксальних речей, які є в міжнародному праві, але насправді ці парадокси, вони жодним чином не стосуються ситуації в Криму. І ми прекрасно розуміємо, що Крим був банально анексований, жодним чином не йшлося про якісь там загрозу там геноциду кримчан з боку України або щось таке, тобто це взагалі безглузді речі, тому відповідно в даному випадку є спроба з боку очільника Російської Федерації просто надати антилегітимній, антиправовій, скажімо, агресії і анексії Криму, хоча б якоїсь видимості легальності і видимості якогось там, ну, принаймні, логіки і якихось там хоча б елементів правової підстави для такого.